16 липня очільник Дніпра Борис Філатов опублікував на своїй сторінці у мережі Facebook повідомлення про те, що внаслідок перерозподілу витрат Міністерства інфраструктури під час урядового комітету у Дніпра забрали останні 100 мільйонів гривень, які повинні були йти на будівництво нового аеропорту. На це голова обласної ради Святослав Олійник також у соцмережі відповів. Фінансування аеропорту відбувається поетапно і за планом. 100 мільйонів чітко прописані у державному бюджеті. Наразі триває фаза проєктування. За підрахунками, проєкт має бути готовим не пізніше осені 2020 року. Після цього одразу розпочнеться будівництво. 5 днів тому область передала в оренду землю під будівництво терміналу нового аеропорту. Це 6 ділянок площею майже 7,5 гектарів. Сама ж злітно-посадкова смуга міжнародного аеропорту на Дніпропетровщині буде довжиною 3200 метрів із сучасною навігаційною та світлосигнальною системами. Публічну відповідь на закид міського голови Дніпра дав міністр інфраструктури Владислав Криклій. Далі пряма мова. Я розумію, що вибори вже дуже близькі, але не треба спекулювати на таких дуже чутливих темах для дніпрян. Насправді і 100 мільйонів гривень залишаємо, які є бюджетного фінансування, які передбачені на цей рік, і 200 мільйонів гривень, які нам вдалося на організацію Фінінпро зберегти з минулого року, перенести, і на них ми теж розраховуємо. І, власне, скажу, що вже цього року розпочнеться будівництво аеропорту Дніпро. І, до речі, а що з метро у Дніпро?